Чверть століття виповнилося Коломийській загальноосвітній школі номер 4. З нагоди ювілею в закладі відбулися урочистості. До рідної альма-матер завітали випускники різних років випуску та вчителі, які працювали тут від початку створення. Винуватців свята вітала влада та колеги з інших шкіл. Галину Досин з цим закладом також пов'язують приємні спогади, тому вона теж завітала на свято. У 1987 році відкрилася четверта школа. Тоді було 35 класів та 76 вчителів. Зараз є 40 учнівських колективів та 120 педагогів. За 25 літ заклад закінчили 3526 учнів. З них 149 – золотих медалістів, 77 – срібних. Зараз працює вчителями у рідній школі 21 випускник. З перших днів заклад очолив Володимир Єрохін, який перебував на цій посаді 22 роки. Школа, як на сьогодні можна побачити, красива. Школа далі така ж юна, молода. І я бачу ту планку, яку ми взяли, тримається вона. Так що мені дуже приємно сьогодні, знову ж таки, на 25 років, хоча це для людського віку це ціле покоління, а для школи це маленький такий крок. У 2008 році на посаді директора школи пана Єрохіна замінив Володимир Ковальчук. Він каже, що заклад зберігає добрі традиції та має хороші успіхи. Ми маємо надзвичайно багато вагомих успіхів на різноманітних обласних, всеукраїнських, міжнародних, творчих, інтелектуальних, спортивних конкурсах і турнірах. Сьогодні ми з певністю дивимося вперед і сподіваємося, що наші досягнення, наші здобутки будуть тільки примножуватися. Пригадує перші дні відкриття четвертої школи і Михайло Васильович Волошинюк. Тут відбулося його становлення як педагога, тут гідно завершив свою освітянську кар'єру, отримав звання заслуженого вчителя України. Свій рідний заклад вважає кузнею керівних кадрів. Директор першої школи в нас працював, директор п'ятої в нас працював, директор сьомої у нас працював, директорка природничо-математичного ліцею в нас працювала, тут вони набиралися досвіду і так далі. У нас вже є 6 кандидатів наук. Так, 6 кандидатів наук, 8 майстрів спорту. Я дуже радий, що працював з такими вчителями, які тут працюють, відомі в всьому місті, в районі, в області, навіть республіки. Це Возний, Пашник, Чубанюк, Олеся. Свого класного керівника і дотепер не забувають випускники. Часто телефонують за порадою, обов'язково повідомляють, коли в них народжуються діти, чи стаються цікаві події в сім'ях. І неважливо, школу закінчили в минулому році чи 20 літ тому. Надзвичайно радісні почуття відвідати школу, на жаль, через 20 років. Я 20 років назад вийшов з цих дверей внизу. Найцікавіше і найприємніше – це, звичайно, наш класний керівник. Він у нас дуже гарний. Терпів нас, навчав нас, вивів нас в люди. Це Михайло Васильович Волошинюк. Багато колишніх випускників навчають у цьому закладі вже своїх нащадків. Дуже приємно бути тут як випускник, тому що в даний час моя дочка є ученицею цієї школи. Ну і, звичайно, приємно всіх бачити. Окрім випускників, на свято завітали колеги з інших шкіл, духовенство, влада та представники управління освіти. В освіти міста Коломиї є вписана сьогодні золотими літерами буде ще одна сторінка, адже все-таки освіта Коломиї сягає 200-літню давнину. Ну а сьогодні ми святкуємо маленький ювілей, 25 років в школі, але приємно, що школа має своє ім'я, має імідж. Школа за ці молоденькі, ще короткі роки дуже хорошу нішу зайняла в освіті міста Коломиї. Міська влада виділила за ці останні роки 80 тисяч із нашого бюджету. Певна сума коштів була виділена із обласного бюджету. Тільки в цій школі одній, поки що в цілому місті, діє система очистки води. І ми бачимо, що школа ніби віддає цим, ви розумієте, і діти, і викладачі із усією відповідальністю ставиться до тих завдань, які на них покладені. Який же день народження без подарунків? Від міської влади школа отримала мультимедійний проєктор. Від управління освіти – фотоапарат. Від церкви – ікону у шкільну капличку. Грамотою головного управління освіти відзначили заступника директора школи та двох вчителів. Сьогоднішній день я хочу насамперед висловити слова вдячності нашим колегам, які завершили свою педагогічну роботу, адже саме завдяки їхній праці вже виросло нове, молоде покоління педагогів. Також хочу щиро привітати свій педагогічний колектив, учнівський колектив і побажати, щоб і ми святкували наступні ювілеї
здорові, в гараздах і щоб наша школа завжди процвітала. Для всіх присутніх в актовій залі підготували святковий концерт. Галина Досин, Сергій Грицак, події НТК.